Ми продовжуємо інформаційний марафон, в якому хочемо розказати більше для вашого спокою, аби ви розуміли ситуацію станом на зараз на Кіровоградщині. У нас вже було кілька гостей, і ми продовжуємо спілкуватися з людьми, які можуть поділитися, володіють корисною інформацією для вас. І до нас долучилася Анна Кольова, психологиня Кіровоградського госпіталю ветеранів. Спасибі, Аня, що ви до нас прийшли сьогодні. І одразу хочу сказати, нагадати нашим глядачам, що в 2014 році, 2015 і далі, саме госпіталь ветеранів став, ну скажімо так, першим осередком, де почали надавати психологічну допомогу, говорити про це багато. Більше того, навіть на платформі саме нашого госпіталю відбувався всеукраїнський з'їзд людей, фахівців, психологів, які вміють надавати допомогу саме от за таких складних обставин. Сьогодні, Аню, будемо з вашого дозволу говорити не тільки про психологічну допомогу, а загалом про діяльність госпіталю. Так би мовити, вповноважуємо вас представницею цього медичного закладу. Але зараз одразу перше питання. Сьогодні допомога потрібна, мабуть, не стільки бійцям, скільки мирному населенню, тому що для Кропивницького, для Кіровоградщини це нове – чути літаки, ховатися в якихось укриттях. Тобто, якщо, скажімо, території Луганської, Донецької області, люди вже знають, як діяти, і вони психологічно якось адаптувалися до цієї історії, то ми ще не зовсім. Так, так. Чи ви якимось чином контактуєте через медіа, через якісь інформаційні канали з громадськістю, аби надавати таку підтримку? Зараз ми починаємо, ці сутки в нас були зосереджені на тому, що ми все-таки організовували штаб допомоги на базі госпіталю, але зараз ми будемо продовжувати, в тому числі, надавати онлайн-допомогу це мирному населенню по потребі, по запитах, які є. Звичайно, що ситуація складна і потрібно всім адаптуватися. І перша наша порада для тих, хто, наприклад, зараз не в військових лавах або не ходить на роботу, це зайнятися собою, своїм станом, своїм здоров'ям, своїми побутовими моментами. Це найкраще, що кожен може зробити, так підтримувати себе, свою сім'ю, скажімо так, в звичному режимі, відпрацювати режим сну, режим харчування і займатися побутовими речами, щоб підтримувати якісну життєдіяльність, в першу чергу свою. Це от основна задача того населення, яке не задіяно на робочих місцях в сфері обслуговування, медицині, журналістиці та інших. Тому це основна і базова порада, скажімо так, такі допоможи собі сам. Ну і, звичайно, зараз дуже багато роликів в Ютубі, якісь про дихання, про стабілізацію свого стану. Просто відкривайте їх і робіть. Не думайте про те, допоможе це чи не допоможе. Просто практикуйте. Якась із таких технік, вона все одно вистріле, тому що там дуже багато зав'язано на фізіології мозку. І мозк – це така система, яка регулюється з допомогою дихання. Тому ці вправи допомагають. Аня, прямо зараз скажіть кілька простих речей. Які ці вправи? Поки люди не шукають в Ютубі, а дивляться нас прямо зараз. Прямо зараз. Наприклад, сісти на стільчик і про подумки, починаючи від кінчиків ніг, закінчуючи макушкою, прослідкувати відчуття в тілі, називаючи кожний орган і кожне відчуття, яке я там відчуваю. Наприклад, слабкість в ногах, так, тривогу в серці, так, слабкість в руках, там, тремтіння в грудях. Тобто, і, подумки проговорити, не подумки, а пройтися таким сканером по собі і проговорити, наприклад, ці відчуття в кожній частині тіла, тому що, наприклад, у когось немає відчуттів в ногах, то комусь здається, що ватні руки. Тобто в кожного організму на стрес буде діяти по-своєму. Угу. Дихальні техніки. Глибокий вдих, видих? Так, дихальні техніки. Глибокий вдих, але ще більш повільніший видих, так, щоб видих був повільніший. Якщо це жінки, то ми кладемо руки на груди і фокусуємося на тому, що груди дихають. Якщо чоловіки, ми кладемо руки на живіт і фокусуємося при диханні саме на цьому піднятті, в опусканні грудей чи живота. Таким чином переключаємо увагу, беремо контроль тіла над мозк бере контроль тіла і здається, що ми вже контролюємо ситуацію, тому що контролюємо дихання. Отакі вони, скажімо так, прості, але фізіологічно обумовлені. Ви як фахівець, що скажете, чи настає, ну, умовно, адаптація до ситуації, в яку людина потрапляє, і скільки треба людині часу для того, аби вона, ну, оцей перший шок пережила, панічний, а далі вже напад, почала адекватно функціонувати, розмірено діяти і так далі? Я думаю, що ми вже бачимо, що адаптація почалася, так, перші 24 години після активного нападу пройшли. Чому я говорю про активний напад? Тому що для нас всіх, хто в цій темі, війна почалася ще в 2014-му, звичайно, році. Ми вже бачимо не такі черги, більш спокійні, розмірені люди.
і ми бачимо, що більша кількість людей визначилися з тим, чи будуть вони приймати участь активну у війні чи ні. Так, тому що, наприклад, сьогоднішні черги в воєнкомат, в тероборону, в військові частини, вони набагато більші, наприклад, по завантаженню, ніж це було вчора, хоча здавалося б, це як перший день мав би спровокувати більші черги. Але на сьогоднішній день маємо, скажімо, такі якісні показники по людях, які прийняли рішення все-таки взятися до лав Збройних сил України. Анечка, скажіть, будь ласка, те, що стосується якихось хімічних помічників, допоміжників стабілізації стану, а може якісь ліки, може якісь медикаменти? І ще хотіла почути ваш коментар стосовно алкоголю і інших речей, які люди намагаються, незважаючи ні на що, використовувати для заспокоєння свого стану. Що стосується ліків, я не лікар, але якщо людина приймала якісь ліки на постійній основі, то, звичайно, це максимально потрібно продовжувати приймати. Якщо є необхідність якихось заспокій, я думаю, що сімейні лікарі, як мінімум, в онлайн-режимі працюють, тому звертайтеся, є якісь базові набори, які вони можуть вам порекомендувати по застосуванню. Поки що на сьогоднішній, наскільки я знаю, базові ліки в аптеках є, так, для, в тому числі такого, скажімо так, заспокійливого рівня. Що стосується алкоголю, звичайно, це дуже індивідуально, але насправді краще зараз перебувати в більш, скажімо так, в тверезому сприйнятті реальності, тому що можуть бути сирени, можуть бути евакуації, і потрібно бути готовим так швиденько зреагувати на ту ситуацію, яка відбудеться. Алкоголь, хочемо цього чи ні, він все одно уповільнює ці процеси реакцій наших людських. Дуже дякую. І ще про госпіталь, тепер уже загалом, не тільки про психологічну допомогу. Як сьогодні він функціонує, чи, ну, скажімо так, якісь превентивні заходи, там, додаткові ліки, не знаю, додатковий персонал передбачається? Так, звичайно, на сьогоднішній день ми максимально звільнили місця для того, щоб приймати поранених з різних куточків України. Ми розроблено вже маршрут евакуації з майже усіх гарячих точок, які по всіх напрямках, які є, на яких ведуться бої, щоб максимально тих хворих, у рівня якого можна протягнути по часу і які ми можемо допомогти, щоб їх напряму з лінії розмежувань вести на Кропивницький. Ліки закуплені, додатково закупляються ще вчора, сьогодні, тому максимально всі в бойовій готовності. Що стосується психологічної допомоги, то ми вертаємо всіх членів нашої організації громадської, вони всі на старті в плані того, якщо потрібна буде допомога чи пораненим, чи їх членам їх родин, які, скоріше всього, все одно будуть той чи інший день потім прибувати до своїх, скажімо так, рідних. В нас от в цих напрямках ведеться така робота. Додаткові швидкі, тобто все для того, щоб максимально швидко надавати допомогу. Ань, на завершення, може є щось, чим люди в місті Кропивницькому можуть допомогти безпосередньо госпіталю або тим, хто в ньому перебуває зараз або перебуватиме? Я думаю, що коли піде вже масові, на жаль, ми маємо бути готові до цього, якісь, скажімо так, госпіталізації, то, можливо, треба буде допомагати, наприклад, продуктами харчування, водою, тобто всім тим, що не медикаментами, так, а, скажімо так, такими побутовими речами, в яких, частина яких в нас є, але ми не можемо до кінця прорахувати обсяг, наприклад, там, по харчуванню, використанню води і інших таких речей, які треба буде людям для того, щоб перебувати на лікуванні. Дякую. І ще одне питання. Ми сьогодні багато говорили вже про канали інформації, про те, аби не розповсюджували фейків і так далі. Я говорила під час того, як ми зустрічалися з пані Костенко, про те, що класно спрацювала мережа дитячих садочків і шкіл, де є батьківські чати, і туди адміністративну якусь важливу інформацію надавали. Через які канали працюють психологи Кропивницької області? Вони, в принципі, є, куди можна зайти, почитати, чи гаряча лінія? На сьогоднішній день, наскільки я знаю, немає саме по Кіровоградській області. Є лінія психологічної підтримки всеукраїнська. Вона була раніше по ковіду, зараз вона перекваліфікувалася і надає інформацію і поради, скажімо так, в текстовому режимі для всіх територій України. Тому над цим треба працювати, тому що навіть я, будучи сьогодні в аптеках, там, то я дивлюся, наскільки схвильовані люди, і розмовляєш з ними, намагаєшся їх стабілізувати. Тобто ще такі речі, от,
серед мирного населення. Градус дуже високий в чергах і так далі. До речі, Аня, може у вас є якісь поради, як поводитися краще, правильно, от там, де зараз є багато людей, тому що люди не електризовані і, ну, щоб не виникало якихось... Да, максимально треба, по-перше, спілкування на тихих тонах, так, ніяких агресивних реакцій. Звичайно, всі ми збуджені, всі ми роздратовані, хочеться швидше. Для нас взагалі незвично, що є якісь черги. В нас час, коли ми там звикли до Google Play чи ще якихось онлайн-замовлень, так, це дуже, скажімо так, стресовий фактор. Тому максимально спокійно. Якщо ви відчуваєте, що у вас напруга в черзі, чи ви самі роздратовані, хочете на когось вже накинутися, то просто, знову ж таки, або дихальні вправи, або про себе рахуємо від 1 до 100. Так, тобто, знову ж, це все фізіологія, відволікаємо мозок, займаємо його конкретною діяльністю. Дякуємо. Спасибо. Дуже дякуємо вам, Аня. Інформаційний марафон «Непереможний вітер» триває. Ми чекаємо студії нових спікерів. Дякуємо, що в цей важкий час знайшли час, щоб заспокоїти наших глядачів. Ми залишаємося на зв'язку. Слідкуйте, будь ласка, за нашими ефірами.